надеемся. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав, і з кров'ю перемешана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І плакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик, касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Ніби тільки вчора, та пройшло вже 2 роки. Аби вшанувати пам'ять новітніх героїв України і сказати: так, це наша історія. Прийшли згадатися, хто загинув. На Майдані. Долг отдать гражданский. Перед тими хлопцями поклониться їм. Зійдеться уже тисячі. Вони почали, ми закінчимо. Надіюсь. Марш мільйонів. Горить свіча, і пам'ять, і сльоза додол з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає. Вшануємо пам'ять героїв Небесної Сотні, учасників Революції Гідності, які загинули, відстоюючи демократичні права і свободи українського народу та його щасливе майбутнє, хвилиною мовчання. Знаку героям Небесної Сотні.